Включився, бачите, насос на нагрів бойлера. Я злив з бойлера, коротше, два відра води, тестую так систему. І включився насос, бачите, і піднялося різко до 80 градусів. Ось. А на цьому, на датчику, було 59 і, виходить, він включився. А зараз вже 63. Ну, дуже швидко гріє бойлер. Рахуйте, що цілу зиму у вас є на халяву гаряча вода. Не треба світло включати. Не треба взагалі світлом гріти. І зараз, дивіться, він моментально нагріває вам воду, моментально. Вже 64. Дуже класно. А на теплу підлогу, бачите, йде всього не більше 40 градусів. Тут можна ще зменшити, якщо 40 забагато. Можна і 35, і 30 поставити. Так що така система.